Параграф 31. Вода на землі. Де є вода на землі? Якщо дивитися на карту півкуль, на якій блакитним кольором зображено величезні водні простори, складається враження, що десь колись хтось припустився помилки, назвавши нашу планету Землею. Адже їй більше підходить назва вода, тому що саме вона займає більшу частину земної поверхні. Вода є повсюди. Вона утворює моря і океани, а на суходолі річки, озера, болота і водосховища. Чимало її зосереджено в льодовиках. Величезні скупчення криги є біля північного і південного полюсів. Вода міститься у ґрунті і глибоко під землею. У повітрі вона утворює хмари. Зрештою, навіть ми самі, як і всі організми, більш як наполовину утворені з води. Як бачимо, вся земля просякнута і охоплена водою. Три стани води. Воду називають найдивовижнішим мінералом на землі. Лише вона існує в природі у трьох агрегатних станах: рідкому, твердому, сніг та лід, і газуватому водяна пара. Вода легко переходить з одного стану в інший, утворюючи різні явища та процеси на землі. Ви вже знаєте, що вода здатна випаровуватися, переходити з рідкого стану газувати. Починається цей процес уже за температурою 0 градусів, але чим вища температура, тим випаровування більше. Найбільш інтенсивно воно відбувається за температури плюс 100 градусів під час кипіння води. У природі вода випаровується з поверхні суходолу, річок, озер, морів і океанів. Унаслідок цього в повітрі утворюються хмари. Якщо водяна пара охолоджується, то відбувається зворотний процес. Із газуватого стану вода переходить у рідкий. Відбувається конденсація. Так у природі з водяної пари, що міститься в повітрі, на висоті утворюються дрібні скупчення краплинок води хмари, а на охолодженій земній поверхні роса. Коли вода замерзає, переходить з рідкого стану в твердий утворюється сніг і лід. Замерзання води відбувається за температури нижчої від 0 градусів. Якщо температура вища, то сніг і лід тануть. Коло обіг води. Уважно розгляньте малюнок 95-й на сторінці 132 і прослідкуйте, який шлях проходить краплина води. Вода, що впала на землю з дощем, просочується крізь гірські породи або стікає по поверхні, у зниження, наповнюючи струмки. З ними вода прямує до річки і далі в потоці, долаючи тисячі кілометрів до моря чи океану. З їх поверхні вода випаровується, утворюючи хмари. Хмари вітер переносить на великі відстані, і вода знову випадає дощем уже зовсім в іншому місці. Потім просочується крізь поверхневий шар і під землею по нахилених пластах порід знову дістається до океану. Так у природі відбувається колообіг води. Якщо всю воду, що є на землі, розподілити рівномірно, то наша планета вкрилася водяним шаром завтовшки близько 4 кілометрів.